І до нашого ефіру долучається Ігор Айзенберг, професор Манхеттенського коледжу з міста Нью-Йорк. Я вітаю вас. Вітаю, слава Україні. Героям слава. І отже, одразу питання. Представники Білого Дому повідомили, що президент США Джо Байден запросить у Конгресу надання Україні екстреного фінансування. Мова йде про 11,7 мільярдів доларів для військової та фінансової підтримки Україні. Які перспективи, що пропозицію Конгрес підтримає, і яким буде розподіл коштів, на вашу думку? Ну, в Сполучених Штатах зараз відбувається бюджетний процес, тому що в Сполучених Штатах бюджетний рік закінчується, поточний бюджетний рік чинний 30 вересня, і новий починається 1 жовтня. Тому до 1 жовтня Конгрес має прийняти новий бюджет на наступний фінансовий рік. І ця пропозиція згідно з того, що повідомила директорка Офісу менеджменту бюджету Білого Дому, вона включає в себе 4,5 мільярди доларів на зброю та військове обладнання, 2,7 мільярди доларів на те, щоб ділитися з Україною розвідувальною інформацією та і іншу підтримку в галузі оборони. Тобто я так розумію, що це, напевно, можуть бути гроші, які додатково підуть в програму ініціатива допомоги Україні в галузі безпеки. А гроші цієї програми використовуються для того, щоб закупляти зброю, замовлення давати на зброю її виробникам. Тобто закупляти виробників зброю для того, щоб передавати її Україні. А також входять в це 4,5 мільярди доларів для прямої допомоги українському бюджету. Тобто це гроші, які Сполучені Штати просто планують перерахувати в бюджет України. Ну, власне, так само, як це вже кілька разів робилося в цьому бюджетному році. Ну, от приблизно такий розподіл, який запропонував Білий Дім. Ну, що буде в Конгресі? Конгрес буде це розглядати, бюджет буде прийматися обома палатами. Ну, я думаю, що ця сума точно вона не зменшиться, може члени Конгресу вирішити її навіть збільшити. Тобто це такий, знаєте, бюджетний процес, як у будь-якій країні. Це перемовини між виконавчою та законодавчою владою. Тому що бюджет приймається парламентом, в даному випадку американським конгресом. Ну, він має бути прийнятий до 30 вересня. А які настрої переважають? Знаєте, такі допомогти Україні перемогти чи допомогти Україні тримати оборону? Бо це дуже важливо, з яким настроєм вони ухвалюються. Яка кінцева ціль? Кінцева ціль, щоб Україна перемогла. Але при цьому давайте, значить, розуміти, що під перемогою України не розуміється те, щоб Збройні Сили України зайшли до Москви. Розуміється те, що Україна має звільнити свою територію і в межах міжнародно визнаних кордонів контролювати свою територію. Для Сполучених Штатів під перемогою розуміється саме це. Але от 8 вересня має відбутися п'ятий Раймштайн під головуванням Остіна. І от його настрої ми знаємо. Він казав, що головна ціль – це перемога України і відновлення цілісності і територіальної суверенності. Але є настрої такі, наприклад, як у радника по нацбезпеці президента США, який більш стриманий і щодо виділення військової допомоги так само. І от на п'ятий Раймштайн великі сподівання покладає, тому що буде підніматися питання надання далекобійних ракет. Які ваші прогнози, що можуть ухвалити на цьому Раймштайні? Ну, я не думаю, що на цій нараді в Раймштайні буде саме перемовини щодо надання Україні далекобійних ракет більшої дальності, тому що це будуть вирішувати Сполучені Штати самі. Там може бути перемовини щодо, хто може яку зброю Україні надати. Це важливо, тому що важливо координувати
Справа в тому, що особливо, коли Україні надається зброя, яка до 24 лютого була взагалі невідома воїнам Збройних сил України, як цією зброєю користуватися і таке інше, щоб вони були навчені. Тому важливе планування, як це робиться, коли це робиться, для того, щоб зброя, яка надається, щоб вона одразу могла бути використана на полі бою. А щодо Салівана, ну дивіться, це з легкої руки одного російського політолога в еміграції. Салівана чомусь вважають, ну, чи не супротивником надання зброї Україні. Це не так абсолютно. Тому що Саліван є радником національної безпеки, тобто він є головою Ради національної безпеки. Рада національної безпеки проводить щоденну оцінку того, що може зробити Росія, які загрози можуть бути від Росії. І найголовніше, чи не застосує Росія ядерну чи хімічну зброю, включаючи, скажімо, створення штучної аварії на Запорізькій АЕС. Це нелогічне застосування ядерної зброї. Тому якщо Саліван десь щось стримує, то це не особисто він робить, а це робить розвідка, яка виробляє відповідну аналітику. Це роблять аналітики Ради національної безпеки, які щодня вони можуть свої оцінки змінювати. Тому прогнозувати, чи вирішить Сполучені Штати надати Україні ракети для Хаймерсів більшої дальності, я би утримався від прогнозів. Я би дуже хотів, щоб це сталося. От моя особиста думка. Ну, дивіться, я не є співробітником адміністрації. Тобто це моя особиста думка, що треба Україні надати ракети більшої дальності для того, щоб Збройні Сили України більш ефективно могли боротися з агресором. Давайте ще про союзників. The Wall Street Journal пише про те, що Міноборони США створила так звану команду тигрів для прискорення поставок озброєнь союзникам. От з якими країнами вони співпрацюватимуть насамперед і яким чином? Сполучені Штати, дивіться, співпрацюють насамперед з країнами НАТО. І тут знову таки є багато проблем, які треба вирішувати. Тому що дивіться, скажімо, я сподіваюся, що Словаччина дійсно передала Україні, скажімо, свої МІГ-29 винищувачів, та ще два у них були учбові літаки. І вона при цьому немає літаків для захисту свого повітряного простору. Тобто вона стоїть в черзі на американські літаки. От, наприклад, от така проблема виникає. Значить, і ці проблеми треба вирішувати. Тому насамперед, звичайно, що Сполучені Штати будуть координувати з іншими країнами НАТО. От в Рамштайні буде проходити координація, яку зброю і хто може надати Україні, в якій послідовності можуть проходити працювати з відповідною зброєю можуть навчатися воїни Збройних сил України. Тобто це важливо. Дивіться, в Рамштайні це буде знову-таки близько 50 країн будуть брати участь. Тобто це дуже, дуже важливі речі, дуже добре, що це все відбувається. І тоді перейдемо ще до зброї, яку Росія, окрім гармат, використовує. Це енергетика як інструмент тиску на Європу. У Білому домі відреагували на зупинку Північного потоку. От яким чином діятимуть у Штатах, щоб припинити цей енергетичний шантаж? І чи є дійсно такі важелі інструменти? Я не думаю, що є важелі та інструменти для того, щоб, скажімо, примусити Росію запустити знову Північний потік. Вона буде продовжувати використовувати постачання енергії як зброю. Це очевидно. Що Сполучені Штати роблять? Вони значно збільшують експорт свого скрапленого газу до Європи. Скажімо, його зараз постачається туди більше. Ну, навіть поки Росія ще не припинила постачання газу до Європи, його постачалося більше зі США до Європи газу, ніж з Росії.
втричі збільшено постачання газу Сполучених Штатів до Європи у порівнянні з минулим роком. І цей обсяг він буде збільшуватись. В Сполучених Штатах зараз будуються дуже потужні термінали для скраплення газу та його закачування в танкери. І за оцінкою американських експертів, у 2024-2025 роках Сполучені Штати лише самі зможуть абсолютно забезпечити Європу газом, тобто повністю замінити газ, який Європа отримувала з Росії. Ну, ще потрібен для цього час, тому що ці термінали – це такі доволі складні технологічні речі, які не будуються за один день. Але ця робота йде. Я думаю, що це найважливіше, тому що кінець кінцем Росія просто буде знаходитися в такому стані, коли Європі буде не потрібний газ взагалі. Тобто не Росія може казати, що вона там щось припинила, просто Європі її газ потрібний не буде. Але зима, яка нас чекає попереду, вона буде важчою, ніж попередні зими. Хоча Європа, як американські експерти кажуть, приблизно на 80% вже забезпечена газом на прийдешню зиму. Я дякую вам за розмову. До нових зустрічей у прямому ефірі. Це був Ігор Айзенберг, професор Манхеттенського коледжу з Нью-Йорку.